У Стокгольмі проходять переговори щодо Ємену, організовані ООН. На них обговорюють, як покласти край збройному конфлікту між урядовими силами та повстанцями-хуситами. Представники хуситів відмовилися відкривати головний аеропорт країни в Сані, який перебуває під їхнім контролем. Уряд запропонував це зробити за умови, що всі літаки будуть проходити перевірку також в Адені або Саюні – містах під його контролем. Хусити зі свого боку закликали створити перехідний уряд. Политическое решение, с нашей точки зрения, должно заключаться в новом переходном периоде, который имеет рамки. Также нужно согласовать исполнительную власть, включая президента и правительство. Они должны будут обеспечивать безопасность и военные операции, включая полный контроль над Йеменом. Попри суперечності, сторони сподіваються на успіх переговорів, які триватимуть до 13 грудня. Тим часом США оголосили, що хочуть продовжувати підтримку коаліції на чолі з Саудівською Аравією. Такої лінії президентська адміністрація дотримується, незважаючи на внутрішній тиск з боку законодавців. Очевидно, что давление есть внутри нашей собственной системы. Нас вынуждают либо выйти из конфликта, либо прекратить поддержку коалиции. Однако администрация это решительно отвергает. Мы считаем, что поддержка коалиции нужна. Если мы ее прекратим, то отправим неверный сигнал. Переговори з усіма сторонами конфлікту в Ємені пройшли вперше з 2016 року. Попередня спроба провести подібну зустріч була зроблена у вересні в Женеві. Однак тоді хусити вирішили не брати участі. У містах по всій Франції масштабне прибирання після протестів жовтих жилетів. Прихильники цього руху виходили на вулиці четверті вихідні поспіль. Вони виступають проти низьких зарплат і підвищення податків і закликають президента Еммануеля Макрона піти у відставку. У Парижі деякі вулиці перетворилися на зони бойових дій. Агресивно налаштовані демонстранти громили вітрини магазинів і підпалювали мотоцикли та авто. Поліція відповіла водометами та сльозогінним газом. Більше ніж 1700 осіб було заарештовано. Движение желтых жилетов можно понять, но положение абсолютно недопустимое. Это происходит 3 недели подряд. Посмотрите вокруг. Все разрушено, повреждено, все магазины были вынуждены закрыться и оплачивать это закрытие. И так происходит каждую неделю. Влада підготувалася до протестів заздалегідь. Багато пам'яток було зачинено. На охорону порядку в столиці доправили 8 тисяч поліцейських. Міністр економіки Франції сказав, що рух став для країни економічною катастрофою. Влияние протестов желтых жилетов на французскую экономику очень серьезное. Я пока не могу назвать конкретные цифры, но сделаю это в ближайшие дни, оценив ущерб для компаний и ВВП Франции. К концу года можно ожидать замедления экономики. Міністр економіки закликав протестувальників до діалогу. Втім, основний гнів мітингувальники спрямовують на президента, чиї реформи знизили рівень життя багатьох французів. Одна з них – підвищення цін на паливо – нещодавно була заморожена на півроку. Саме вона стала поштовхом для загальнонаціональних протестів всередині листопада. Уперше на вулиці французьких міст вийшли понад 300 тисяч людей. Поступки влади їх не заспокоїли. Ба більше, протести поширилися й на інші країни. Зокрема, демонстрації також спалахнули в столиці Бельгії. Група протестувальників також удруге перекрила шосе на кордоні між Бельгією та Францією. Саудівська Аравія, а також інші країни-члени ОПЕК і їхні партнери домовилися скоротити світові запаси нафти та підтримати ринок. Після оголошеного рішення ціни на сировину піднялися. Йдеться про сукупне скорочення виробництва нафти на 1 мільйон 200 тисяч барлів на день у 2019 році. Це більше, ніж очікував ринок. Згідно з прогнозами, скорочення повинно було становити 1 мільйон барлів. Рішення ухвалили всупереч тиску із боку президента США Дональда Трампа, який закликає знизити ціни на сиру нафту. Январь очень холодный месяц, поэтому мы будем потреблять меньше нефти в королевстве. Думаю, также необходимость в нефти снизилась. Давайте быть откровенными. Последние 3 месяца спрос находился на минимальном пороге прогнозов. Із січня ОПЕК скоротить видобуток на 800 тисяч барелів на день. Країни-партнери ОПЕК беруть на себе скорочення обсягом 400 тисяч барелів. З жовтня цього року ціна на нафту знизилася на 30%. Цьому сприяло зменшення обсягів видобутку і ослаблення світового попиту. Протягом багатьох років американський ботанік Рой Фанч дивився на ці пагорби на північному сході Бразилії та гадав, хто їх створив і як довго вони тут. Висота насипів –
від 2 до 4 метрів. Відстань між ними майже однакова – від 16 до 22 метрів. Фанч безуспішно намагався привернути інтерес вчених до цього загадкового явища. Але кілька років тому він випадково зустрів в Бразилії британського дослідника комах Стівена Мартіна. Разом вони вирішили докопатися до істини. Відповідь виявилася одночасно і простою, і дивною. Ці пагорби тисячоліттями створювали терміти. На території площею з Великобританією таких пагорбів виявили понад 200 мільйонів. Это самый масштабный строительный проект среди всех живых организмов, о которых мы знаем. Он был спрятан в течение сотен тысяч лет. Это удивительное открытие. Похоже на храм Майя. Он тоже был в лесу, но мы о нем не знали. Зацікавила вчених і інша незвичайна особливість. Пагорби були поцятковані дірочками. Був тільки один отвір у горі. Виявилося, що терміти будували свої лабіринти під землею, а через отвір просто викидали зайвий ґрунт. Деяким з пагорбів майже 4 тисячі років. Это просто невероятно. Мы говорим о возрасте пирамид, о периоде до римлян. Когда римляне строили свои сооружения с колоннами, термиты строили эти насыпи. Втім, місцеві жителі такому сусідству не раді. Кажуть, що прибрати такий насип майже неможливо. Сухий клімат перетворив глину на камінь, а вчені тим часом продовжують розгадувати нові загадки. Їх цікавить, чому під пагорбами немає активних колоній, а терміти вважають за краще будувати нові поруч. Також незрозуміло, навіщо комахи роблять пагорби на однаковій відстані і скільки часу йде на створення найбільших із них.